Москва планує провокації всередині Молдови, щоб виправдати російське вторгнення зі сторони Придністров'я. Про це неодноразово попереджали представники як України, так і Молдови. У тамтешньому уряді наголошують, російські війська мають бути виведені з території невизнаного Придністров'я. Регіон перебуває під контролем проросійських сепаратистів з часів громадянської війни, що відбулася у 1992 році. Зараз разом з нами на зв'язку Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, на міжпарламентському рівні, як відбувається взаємодія для того, щоб між Україною та Молдовою, для того, щоб протистояти можливим провокаціям Російської Федерації в країні Молдова? Тому що раніше ми повідомляли, президент Зеленський озвучив ймовірний план, який хотіли реалізувати в цій країні. Вітаю, шановні колеги, слава Україні! І буквально наприкінці лютого місяця парламентська делегація у складі 10 народних депутатів працювала в Молдові, в Кишиневі. Це була сесія Євронесту, де ми чітко зафіксували в резолюції спільні наші речі. Я нагадаю, що Молдова і Україна як має спільні якісь певні фундаментальні складові, так і відмінності дуже серйозні. Спільне – це те, що і Молдова, і Україна є кандидатом до членства Європейського Союзу. І тут ми маємо виконати ряд домашніх завдань, як був присутній на цій нашій зустрічі, сесії асамблеї Андрію Скубілю, співголова Євронесту. Що ми маємо виконати домашні завдання обидві країни, але є така спільна ще історія, як присутність п'ятої колони, на жаль. І тут хочу сказати, що в Молдові вона яскраво виражена. Ми бачили в ці дні, коли перебували у Кишиневі, мітинги цих проросійських партій, мовляв, ті, що виводять людей за гроші. Ми це вже в Україні проходили і дивились, спостерігали за цим у Молдові. Ці партії проросійські, очевидно, фіксуються подекуди їхнє там фінансування з Російської Федерації. Такі партії, як ШОР, до прикладу, виводять людей, говорять про те, що давайте знижувати тарифи, а щоб знижувати тарифи, нам потрібно дружити та ворушувати з Росією, тому давайте не будемо тут ламати списи, навіщо нам Європа, тим більше альянс, тобто системи безпеки. Але в той же час у нас в Україні з Молдовою є і відмінності. Це дуже міцна наша армія, тобто Збройні Сили України, які здатні долати таких агресорів, як Росію, Російську Федерацію. У Молдові, на жаль, такої армії немає. І тут Україна виконує вже навіть подвійну функцію за власну країну, боронячи свою землю. Так, власне, і надаємо безпекові складові і Молдові. Якщо ми говоримо про Придністров'я, то, я думаю, прийде час, якщо наважиться Молдова, я тут сказав би так дипломатично, тому що дуже обережно веде політика офіційний Кишинев по відношенню до Росії. Ну, не такі, скажімо так, гострі заяви, не фактичні, неправдиві. І це свідчить про те, що вони ще намагаються загравати з росіянами, розраховуючи, напевно, на те, що Росія не така зухвала і не буде атакувати, там, до прикладу, Молдову, в тому числі і з окупованої території. Пане Сергію, от прекрасно, що ви зачепили цю тему, і ви так дипломатично висловлюєтеся. Звичайно, все залежить від заяв самої Молдови. Як, власне, коли у нас розпочалося повномасштабне вторгнення, розвернулася Україна, наскільки стала рішучою в називанні явищ і безпосередньо на полі бою? Скажіть, будь ласка, ви, якщо ви міркуєте вже на цю тему, ми з вами зараз, без підтримки Росії Придністров'я б не існувало в принципі. І от саме зараз, початок березня, це 31-ша річниця оцього Придністровського конфлікту, як його називають. Зважаючи на те, що основне джерело фінансування – це газові гроші, це російський газ, зважаючи на розвиток подій, які відбуваються в останній рік, за те, що Придністров'я забирає газ, а гроші не повертає, за те, що там накопившився вже борг 7 мільярдів доларів, за те, що російський газ буде, ну, грубо будемо казати, зазнавати утисків. А як далі буде розвиватися історія Придністров'я, попри можливу нерішучість Молдови називати певні явища своїми іменами?
Ну, ми переконували офіційну молдовську владу, оскільки в нас із Майєю Санду була президенткою зустріч в цьому контексті в Кишиневі. Ми переконували, що у Путіна ж серйозні плани, і він поки ще від них не відмовився. Не тільки які стосуються України, а і Молдови, і Грузії, і все іншого. Ви ж бачили, що відбувається по світу вже протягом десятків років. То от якби ці плани, не дай Боже, слава Богу, що вони не реалізувалися, але відбулися в Україні, такі як там, до прикладу, захоплення Одещини, Миколаївщини, ну та наступними речами було б повне захоплення Молдови, включаючи Придністров'я і все інше. Тому і ми говоримо, що безпекову складову зараз для Молдови виконує виключно Україна і Збройні Сили України. То оце така складова, в якої немає в Молдові. Ну і влада, звісно, влада міцніша, на мій погляд, з боку в контексті там підтримки від народу по відношенню до молдовської влади. У наша влада, українська влада, має більшу там, скажімо, індульгенцію, більше повноважень, більше, скажімо так, легітимності, аніж у Молдові. Тому що ще раз скажу, там, якщо взяти питання НАТО, то там розділена країна навпіл, а то й менше. Не готові зараз народ Молдови підтримувати такі кроки, як вступ до Північно-Атлантичного альянсу. А це безпекова складова. Тому ми й говоримо, шановні колеги, що якби не Україна, якби не наші позиції, якби не Збройні Сили України, то в Молдові вже давним-давно б запалало б. І ми чекаємо, можливо, після того, як ми отримуємо перемогу, поженемо орків з нашої землі, отримуємо прохання, можливо, певних дипломатичних листів щодо допомоги Молдові. Я думаю, наші Збройні Сили дуже швидко наведуть порядок, звільнивши окуповане Придністров'я. Ось приводу цього я якраз хотів уточнити, тому що все ж таки певні заяви стосовно того, що Придністров'я повинно бути звільнене від так званих миротворців Російської Федерації, в уряді Молдови пролунали. І зараз частина навіть європейської преси обговорюють можливі варіанти, як це відбудеться. Ви один з варіантів окреслили, але все-таки політична воля повинна бути за керівництвом цієї країни. Ми не забуваємо ще також фактор Румунії і підтримку Румунії, сусідньої країни. Як думаєте, ну, на фоні того візиту, який ви здійснили, що має статися для того, щоб таке рішення було прийнято в Молдові? О, я би порадив би владі Молдови, офіційному Кишиневу, більш рішуче, більш жорсткіше діяти в цьому напрямку. Це і заяви, це і резолюції, це і законодавство, яке ухвалюється в стінах парламенту Молдови. Тому я би хотів, щоб вони зрозуміли, що не варто розраховувати на якісь лояльні кроки взамін на те, що росіяни, там Путін, буде до них ставитись дуже, дуже дипломатично. Ні, у Путіна, у агресора, мета єдина – загарбати, захопити всі території. Так. Пане Сергію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики.